От і Віталій. Знімає відео? Відео знімаю. Томер, привіт. На рибу? На рибу. Їдемо в друге місце зараз, так? А ловиться риба? Ні. Покажемо. Самому Торонто. Ось вони. Карпіки. Карпіки. And small fish. Віжу. Ти пішов, ми зразу такого здорового сапа зловили, бачиш? Ага. Самецька. Молодці. Гарно тут ловиться. Самому Торонто, так? Dufferin Finch. Да. Біля недалеко від дому. Отака калабаня тут. Домашня риба. Привіт. Домашня риба, так. Привіт. Правою рукою. Ава. Это тут і кушають. Удочка спиннин. Мы пойдем на тот мост. Да, мы пойдем. А там? Ну, мы поедем сейчас. Пойдем на тот мост? Да. Не, Виталий, там ничего не поможет.